Після 30-річного перебування в портовому доку як музейний корабель, американський лінкор USS New Jersey готується пройти капітальний ремонт. 21 березня в Нью-Джерсі відбулося урочисте відбуття USS New Jersey для проходження планового оновлення та ремонту. Це перше виходження корабля з доку за десятиліття, і воно відбулося на буксирі. Перед тим, як корабель вирушив у сухий док військово-морської верфі, де його було спущено на воду ще у 1942 році. За повідомленнями адміністрації корабля музею, технічне обслуговування Нью-Джерсі є критично важливим для збереження бойової готовності корабля з водотонажністю 57 тисяч тонн. Планується, що роботи з відновлення триватимуть приблизно 2 місяці. Вони включатимуть фарбування корпусу, відновлення антикорозійної системи та проведення різноманітних перевірок. USS New Jersey є найбільш нагородженим лінійним кораблем у історії військово-морських сил Сполучених Штатів. Корабель брав участь у більшій кількості битв та мав більше вогневої потужності, ніж будь-який інший лінкор у своєму класі. Після Другої світової війни корабель USS New Jersey був законсервований та переведений у резервний флот, але в 1950 році був призваний назад на службу для підтримки операцій ООН та Південної Кореї. У складі 7-го флоту США корабель забезпечував підтримку наземних військ Організації Об'єднаних Націй впродовж 6 місяців, використовуючи свої 406-мм гармати. Після атаки на нього в районі Вонсану USS New Jersey був виведений з експлуатації та переведений у резервний флот. Однак корабель було повторно введено в експлуатацію в серпні 1967 року для участі у війні у В'єтнамі. Під час модернізації корабель отримав нове обладнання, включаючи засоби радіоелектронної боротьби та новий радар. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.